Уже з бюджетом. Сесія міської ради сьогодні пройшла у Кривому Розі. Серед головних ухвалених питань – кошторис на наступний рік. У 2022-му міська скарбниця становитиме 9,7 мільярдів гривень. Це на 2 більше, ніж минулого року. Понад 4 мільярди спрямують на освіту та медицину. Також у бюджет заклали витрати на соціальний захист населення, культуру і спорт. Нове в програмі соціального захисту на наступний рік – це виплата грошовими коштами матеріальної допомоги сім'ям, які виховують діток з інвалідністю, на забезпечення підгрузками. Це 305 дітей по 12 500 гривень на кожну дитину. В програмі передбачені кошти для збільшення розміру матеріальної допомоги особам з інвалідністю у віці від 18 до 23 років, які навчаються. Міські обранці проголосували за продовження вже наявних бюджетних програм до 2024 року. Також депутати підтримали виплати сім'ям, де виховують дітей з інвалідністю. Витрати бюджету у сумі 9,7 мільярда гривень плануються направити на видатки, пов'язані з утриманням та розвитком закладів бюджетної сфери, у нас їх 411, та на реалізацію заходів 33 міських цільових програм у різних сферах діяльності.